успіх українських захисників залежить не лише від їхнього вишколу та досвіду, а й від наявності людей, які зможуть надати якісну медичну допомогу у разі потреби. За рік роботи школи тактичної медицини при навчальному центрі ДШВ інструктори підготували понад 1000 бойових медиків і продовжують робити це кожного дня. Наша знімальна група побувала на одному з практичних занять із ТАКМЕДу. Це фахова підготовка бойовий медик зводу, на якій відпрацьовувалися алгоритм боротьби з шоковим станом, тобто постановка внутрішньовенного доступу та виконання інших ін'єкцій внутрішньокісткового доступу, а також внутрішньом'язовий. Для тих, хто ставитиме катетер уперше, є манекени. Спочатку бійці відпрацьовують навики на них, вже потім – на побратимах. Що зробив? Ти будеш жити, братан. Деякі бійці приєдналися до лав ЗСУ нещодавно. Деякі вже мають бойовий досвід. Воїн із позивним «Джаконда» захищає нашу державу ще з 2015 року. В період з 2015 року 15-й станиця Луганська, 16-й Донецький аеропорт, Піски, Опитне, 17-й рік Верхньоторецьке, 19-й Докучаєвськ, у 20-му році на шахті Бутовки, у 21-му на Авдіївській промзоні. В період з 24-го року Терни, село Терни. Раніше Джаконда був оператором ПТРК, а своє бажання опанувати навички бойового медика пояснює просто. Та нова професія ніколи не помішає. Як можна сидіти на місці, допоки в Україні йде війна? На занятті він працював у парі з Лізою. Дівчина стала бойовою медикиною ще 2 роки тому. Не раз була на передовій, але й досі продовжує навчатися та вдосконалювати навички. Я це вже робила раніше, мені це дуже подобається, але все рівно, тим не менш, сьогодні дізналася якісь нові прикольні фішки. Знаю, потренуватись ніколи не зайве, а так дуже рідко дають свої руки добровільно. А поки бойові медики завершують постановку внутрішньовенного доступу та виконання ін'єкцій, ми переходимо на іншу локацію. Тут стрільці-санітари вчаться накладати пов'язки при травмах очей та черепа. Пов'язку наклали і мені. І хоча боєць спочатку переживав, щоб зробити усе правильно, усе ж йому вдалося. Відключи емоції, приставши перед тобою, бойовий товариш, і мандай, як положено. Розумієш? Нормально? Нормально. Точно? Точно. Хорошо. Кажу, дівчинка, чого ти так банті криво висить, як прибили, такі висить? Да? Все? Все? Все, моє око врятоване? Да. Хлопці стараються, хлопці навчаються, все в них дуже добре виходить. Як ви самі могли бачити, вам показував і накладав пов'язку боєць зовсім без моїх підсказок. Він уже тему повністю освоїв. А потім я й сама мала можливість навчитися накладати пов'язку при травмі ока. Інструктор з позивним «Кобзар» пояснив мені алгоритм від початку і до кінця. Ідете по підлужку і далі фіксуємо наш щиток, щоб він у нас був добре зафіксований. Так, так, все добре. Боєць, при пам'яті, все у нього добре, в очі тільки за око, тільки за тіло, нічого страшного. Буде жити точно, скоріше за все. Курс підготовки стрільців-санітарів триває 14 днів. За цей час воїни навчаються надавати домедичну допомогу на полі бою швидко та якісно. Бойові ж медики навчаються упродовж місяця. Уже скоро усі вони закінчать фахову підготовку та поїдуть виконувати завдання на передовій. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Ціле джерело нечистот утворилося по проїзду Волошковому у Житомирі. Місцеві кажуть, вода стоїть вже понад місяць, а навколо витає неприємний запах. Це різні інфекції можуть бути, це різні зараження. Ці підводні води, куди вони потім потраплять в колодязь. Така ж проблема була і минулоріч. Тоді підтоплювало не лише дорогу, а й підвали людей. Місцеві бояться, щоб нечистоти не потрапили у колодці. Але відповідні служби не поспішають вирішувати проблему. А всі проблеми основні почалися тоді, коли почалось будівництво цього стадіону. Там бульдозери оці от, вони почали розривати біля цих от труб, оцих сушень, оцієї каналізації. Там вони пошкодили все, розрили, зруйнували нам всю систему. Колись місцеві проводили каналізацію за свій рахунок і потім передали її на баланс КП «Житомирводоканал». Тепер ж їм кажуть, ця територія належить до Вересійської громади, тож ремонтувати нічого не будуть. Зривали аварійку сюди, але вона по сій день не приїхала. Це вже 2 неділі пройшло. 3 неділі.
ніхто ніде не приїжджав. На минулому тижні фахівці Держекоінспекції взяли проби води та почали дослідження. Спеціалістами відділу інструментально-лабораторного контролю з метою встановлення факту ймовірного забруднення ґрунту були відібрані проби ґрунту для подальшого дослідження. У разі виявлення перевищення показників інспекцією в подальшому буде вжито заходів реагування згідно вимог чинного законодавства. А тим часом у КП «Житомирводоканал» кажуть, фахівці вже почали шукати місце витоку. Однак поки результатів немає. Це не прорив каналізації, це є потічок на Мар'янівці, в якому течуть стоки, подібні на каналізацію. Ми спільно з штучними спорудами шукаємо, звідки вони течуть, як вони туди потрапляють. На жаль, станом на сьогодні ми ще не знайшли, звідки вони потрапляють. Завтра роботи будуть продовжуватися. Там є наші каналізаційні насосні станції, насправді, в тому мікрорайоні, але ми самі каналізаційні насосні станції колектора обстежили, витоків не виявили. Може бути, що хтось підключився якби каналізаційною мережею. Може бути, що якась вулиця підключена. Однак фахівці не відкидають версії, що труби пошкодили при будівництві стадіону. Кажуть, головне зараз – знайти місце витоку. Тоді вже будуть розбиратися із причинами. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1. Два тижні тому житомирські вовки розпочали підготовку до нового сезону. І на вихідних основний склад команди мав двосторонній спаринг з новоствореним «Поліссям-2». Підопічні «Імада Ашура» перемогли з рахунком 2-0. Дійсно, вийшла дуже така бойова гра та цікава. Отримати навантаження та зрозуміти нові вимоги тренера та багато нових гравців, зігратися між собою. Тому це зараз найголовніше і тактичний деякий момент. Гравці команди «Полісся-2» хоч поки що і недосвідчені, та все ж уже досить сильні суперники. Спаринг файний, хлопці молоді, прогресивні, дуже цікаво було з ними грати. Є перспектива і в подальшому бажаю успіхів. Гадаю, що з них вийде хороша команда. Вовки розповідають, тренування важкі, свою роль відіграє і спека. Але всі намагаються викладатися на повну та посилено готуються до Єврокубків. Скажу чесно, дуже важкі навантаження, вони не легко переносяться, тому якщо ти під цими навантаженнями даєш якість, і вже це в деяких моментах видно. Коли ти будеш вже більш свіжіше, то для тебе це буде просто легко. Збори інтенсивні, збори цікаві, і кожне тренування цікаво виходити на поле і працювати. Тому важко, але це нормально. Це нормально, це збори, тому двосторонкам це закріплення цього тижня. Під час двостороннього поєдинку голами відзначились Олександр Назаренко та Адмір Брістріч. Перший день липня став для житомирян найспекотнішим від початку цього літа. Сьогоднішня ніч буде такою ж. Очікуємо на 22 градуси. Погода зміниться вже завтра, бо через область пройде активний атмосферний фронт. Температура коливатиметься нічна 17-22 градуси по області, по Житомиру 18-20, а в день температура сягатиме 23-28 градусів тепла. У Житомирі найвище буде 26-28. Швидкість вітру сягатиме 7-12 метрів за секунду. Прогнозують і короткочасні дощі. В деяких районах області можливі грози. День в окремих районах навіть град та шквали. Вночі 3 липня на Житомирщині дощитиме, а температура поступово знижуватиметься. Температура нічна буде 13-18 градусів, а в день всього-навсього 17-22. Короткочасні дощі та грози затримуються в області і у четвер. Проте стовпчик термометра підніметься. Нічний буде 13-18, а в день 20-25. 5-6 липня погода дещо стабілізується і в області буде переважно без опадів. В день температура підніметься до 27 градусів, а вночі 12-17. Вікторія Кутунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.